Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден і лідер Китаю Сі Цзіньпін планують провести двосторонні переговори в Сан-Франциско 15 листопада під час щорічної економічної зустрічі лідерів азійсько-тихоокеанського регіону. Цю інформацію надала європейська правда з посиланням на японське агентство Kyodo News. Слід зазначити, що ці переговори стануть першою офіційною зустрічю президентів США та Китаю протягом року. І вони відбудуться в умовах зростаючого суперництва між двома найбільшими світовими державами. Нагальність цієї зустрічі свідчить про невпинну геополітичну напруженість між ними. Американський посадовець, який був готовий розмовляти тільки анонімно, повідомив, що США та Китай активно готуються до зустрічі Байдена і Сі, запланованої на 15 листопада. Ця зустріч відбудеться в кулуарах саміту лідерів Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва. Зараз Китай ще не підтвердив участь Сі Цзіньпіна в майбутньому саміті АТЕС, проте Білий Дім вже заявив минулого тижня, що обидві сторони, в принципі, домовилися про зустріч лідерів у Сан-Франциско. Важливо відзначити, що Сі Цзіньпін не відвідував територію США з квітня 2017 року. Попередній особистий зустріч президентів обох країн відбулася влітку минулого року, коли вони провели приблизно трьохгодинні переговори на Балі Індонезія в рамках саміту Групи 20. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео. Все буде Україна.